Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітаю Форзиція Ера. Подивіться, яка краса, які красиві спорти. Просто ці всі такі розводи, дуже прикольні, такі біловаті, трошки більше, трошки менше. Зараз у нас кінець травня, точніше 26 травня. О, на самому розсвіту випечена цвіла. Я планую потім, коли буду живцювати, відрізати цю частину, це все просто зріжу, щоб дати дорогу молоді. От, цікавий рідкісний сорт, досить такий незвичайний. Давайте подивимося його зі сторони. Тут, тільки бачите, тільки встигаю робити заготовки свої різні. Вірніше, роблю, наводжу красу. От, ера, вона досить середньо виростає. Ну, я не бачу, не кажучи, цього росло ні в кого вдома, тому я знаю, що з описом десь до 2 метрів виростає. Але, дивіться, вже на секундочку, вже 1,5 метра. А думаю, що там дати їй 2 метри. Квіти жовті. Ну, як звичайної форзиції проміжної інтермедія. От, бачите, вона там досить дає сильні прирости. Коротше, в цьому році, бачу, буде весело. Це треба буде почекати. Може, не буду чекати посинкування, але суть в тому, що ви зрозуміли. Листя красиве, воно має динаміку. Воно потім трошки позеленіє вже, коли буде більш зріле, але саме весною такі ось цікаві перетворення, це взагалі в японському стилі. Тому що, знаєте, японські сади, вони люблять, щоб весною було яскраво, потім тихо влітку, а вже на осінь знову вернулися фарби. От. Не вибагла, полюбляє сонце, і ще бачите, я скажу, що її пішов розсвіт тому, коли я замочував агроволокно навколо, коли мав конкуренцію трави, вона реально бушує. В цьому році взагалі все, хоча й війна, а рослина росте набагато краще, ніж минулі роки, тому що і прохолодно, і води багато. Коротше, романтика романтикою, а квіти квітами. Ось така ось форзиція ера. Па-па.